Грали «Поділля» та «Спарта» Буковина в Хмельницькому. Рахунок голам відкрили господарі на 20-й хвилині. Чернівчани з відповіддю не забарилися і вже через хвилину зрівняли рахунок. У другому таймі вела «Спарта» Буковина. «Поділля» продублювала влучання на 77-й хвилині і, як і в першому таймі, отримало удар у відповідь. Доля матчу вирішилася за 12 хвилин до його кінця. У підсумку виграли чернівчани з рахунком 3-2. Забили три м'ячі, ну і багато ми пропустили сьогодні. Звісно, були помилки, поле вузьке, ну, великі скоростя ігри. Отак все, все, що планували, ми знали про цю команду багато. І все, що виконали установку тренерів. І їдемо додому з перемогою. Гра була, в принципі, цікава. Для нас непроста, тяжка, але добре, що так все удачно склалося, тому що, можна сказати, суперник трошки нам поміг автоголами. Але в принципі, я думаю, ми заслужили цю перемогу. Було декілька моментів виходів справді нереалізованих, особливо коли ми після пресингу забирали чи і не реалізували. І ще пару контратак було хороших, де ми також не реалізували. У «Поділлі» пояснюють, грали не стартовим складом. Кілька футболістів отримали травми, інших берегли перед грою в другій лізі. Але й без помилок у матчі не обійшлося. Ми не реалізували моменти спочатку гри. Мали декілька хороших моментів. Забили м'яч, потім знову наші помилки, з нами зіграли злий жарт. Ми після голу якось ще розслабились, може, чи може якась ейфорія, зразу пропустили м'яч. От і бачите, і також м'ячі забили, ви бачили, самі на ровному місці самі створили помилки, і команда нас за це покарала. Наступний матч в Ю-19 «Поділля» зіграє на виїзді проти команди «Тепловик» з Івано-Франківська. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.